Біля монумента слави у Дніпрі вшанували пам'ять жертв Другої світової війни. Тут зібрались ветерани, їхні близькі та чиновники. До меморіалу поклали квіти. Лунав гімн України. Хвилиною мовчання вшанували полеглих. Зараз у Дніпрі в живих лишився всього 431 ветеран Другої світової. Серед них і Василь Коломієць. Згадує, на фронт потрапив юним хлопцем, а перемогу святкував у Берліні. Мені 92-3. 27-го года. Я самый молодой, последний призыв был во время войны. И провоевал там, считай, полгода. Так что мне досталось и мне немного. Служил в пехоте все время. В пехоте. І дійшов до Берліна. Перше місто, яке бомбила фашистська орда, це було місто Київ. Сьогодні з кожним днем цих людей, що воювали на фронті, істинних ветеранів, становиться все менше і менше. Ми низько вклоняємо свої голови перед їх подвигом. Ми пам'ятаємо це, бо на нашій землі і сьогодні йде війна.